пішохідні фонтани та асфальт замість газонів. У Миколаєві реконструюють соборну площу. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» підключать до електронного реєстру територіальної громади міста. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві вчора розпочали підготовку реконструкції соборної площі. Біля Інгульського узвозу встановлюють будівельні вагончики і завозять техніку. Згідно проєкту, на площі буде розміщено два пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію площі виділено 88 мільйонів гривень. Тетяна Абрамова, жителька Миколаєва, про реконструкцію соборної площі знає, але як вона виглядатиме після проведення робіт, не уявляє. Було б добре, якби тут зробили колесо огляду, якого в місті не вистачає. Колись було у парку Перемоги, але дійсно було б класно. Ну і фонтани, дітям теж буде весело. Євген Мацишин та Ірина Казакова кажуть, що на проєкті реконструкція соборної площі виглядає гарно, а як буде насправді, час покаже. Порівняно, що зараз, то набагато краще буде, я думаю. А там вже як зроблять. Раніше тут люди відпочивали, просто виходили на газончики. Все якби прикольно було. А так, якщо закатають в цемент, не особливо весело буде. На зображенні красиво, а як воно буде насправді, не зрозуміло. Але якщо таку площу, де йде гуляння, я думаю, нехай вона буде краще зелена, з лавками, нехай люди відпочивають. На площі планується установка мобільних діжок для озеленення, лавки, кілька видів клумб, які можна переміщувати на випадок проведення заходів. Висадити планують 101 дерево, сакури та клени. Їх висадять у спеціальні контейнери з автополивом. Також висадять три в'язи, які закриють трансформаторну будку, розповідає автор проєкту Євген Парулава. Є думки, ходять відки, що площу закатають в бетон, ніне в бетон, граніт, натуральний камінь, який стримує, буде захищати площу від спеки. Також про мобільне озеленення. Багато людей кажуть, що дерева будуть в горщиках, не просто в горщиках, дерева будуть висаджені в термоконтейнерах, які дозволять ці дерева зберігати зимою на самій площі. Які дозволять використовувати ці дерева по декілька років. Також вони будуть з автоматичним поливом. Влітку ці дерева будуть створювати тіньові простори, і біля цих тіньових просторів будуть розташовані малі архітектурні форми. Головним підрядником стала одеська фірма БВК «Пікбуд». Директорка Марина Лазовенко каже, якщо міська рада буде вчасно сплачувати гроші, то на День міста миколаївці отримують нову площу. Еженедельно я буду находиться здесь, раз в неделю обязательно. У меня будет рабочее совещание. Я открыта постоянно для каких-либо переговоров. На першому етапі реконструкції – зняти газон, який поклали минулого року. Його планують перевести до Каштанового скверу. Завершити реконструкцію соборної площі планують до 9 вересня. Ніна Булах, Валентина Гурова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді затвердили рішення щодо підключення підприємства «Миколаївводоканал» до електронного реєстру територіальної громади міста, аби покращити рівень обслуговування містян. Для того, щоб зареєструватися, достатньо актуалізувати у центрі надання адміністративних послуг відомості щодо людей, які проживають у помешканні. Про це йшлося на брифінгу генерального директора міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» з мером Олександром Сінкевичем. Ви знаєте всі, що багато людей, які сьогодні знаходяться в чергах в центрах надання адміністративних послуг, більшість з них стоїть там для того, щоб отримати справку по формі 3, якої насправді не існує вже, але вона потрібна для того, щоб розраховувати платежі, розраховувати субсидії, розраховувати соціальні виплати. І якщо ці розрахунки залежать від кількості прописаних людей, зареєстрованих людей в одній квартирі чи в одному будинку, потрібна ця справка.
аби уникнути цієї проблеми, аби уникнути проблеми з тим, що миколаївці обслуговуються не на достатньому рівні і мають нецивілізовані умови цього обслуговування, ми вирішили, аби був створений цей реєстр. Миколаївці повинні сміливо використовувати цей інструмент, який був нами створений. Такі реєстри працюють ще у трьох областях України, ми четверті. І кожен громадянин повинен бути зацікавлений в тому, щоб потрапити в цей реєстр, тому що це потрібно зробити один раз і полегшити собі життя на все життя. Я дуже вдячний за те, що була виказана велика підтримка цьому проєкту. Це дасть змогу значно зменшити час перебування в опанинському відділі. Це дасть змогу жителям міста більш оперативно вирішувати проблеми, які відбуваються на нашому підприємстві. Тому зараз, мабуть, ми подивимося і зрозуміємо, як це все працює, як це швидко та як це корисно. У селі Біла Криниця Березнегуватського району Миколаївської області 3 червня розпочався обласний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». У змаганнях беруть участь команди «Рої», переможці районних ігор, старшокласники. Всього 19 команд по 8 учасників. В день відкриття змагань для школярів спільно з 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою та 36-ю окремою бригадою морської піхоти організували виставку воєнної техніки та зброї. Змагання «Сокіл» відбуватимуться протягом 5 днів по 7 червня. Весь цей час учасники гри та тренери команд житимуть у наметовому містечку на території оздоровчої бази імені Башкірова. Команда переможець обласного фіналу братиме участь у всеукраїнському етапі, що відбуватиметься в Дніпрі в липні 2019 року. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться вже по обіді о 13:30. А прямий ефір програми «Новий день» продовжується, тож не перемикайтесь.